Зануритися у середньовічну культуру маєте змогу через місяць. З 3 по 5 серпня відбуватиметься фестиваль «Тустань». Штурмуватимуть фортецю, показуватимуть лицарські бої, танці, співи та навіть пригощатимуть смаколиками. Місце проведення – традиційне село Урич у підніжжя стародавньої Тустані. На скельної фортеці – митниці 9-16 століть. Придбайте квитки уже зараз, адже ближче до фестивалю їхня вартість зростатиме.